Ще раз доброго дня, шановні друзі, шановні колеги, наші гості, наші друзі, які приїхали з Німеччини. Ну, відверто кажучи, цей музичний, фантастичний, такий експромтний подарунок, який був продемонстрований і Русланою, паном Ярославом, він мене підштовхнув до однієї такої думки, що в Україні є величезний, фантастичний профіцит чистої і духовної енергії. І наше спільне завдання – навчитися оцей величезний профіцит енергії в прямому переносному сенсі цього слова використовувати на благо людей, на благо українців, на благо нашої держави. Я хотів би сказати, наголосити, що з моєї точки зору в історичному контексті альтернативна відновлювальна енергетика для України, для українців є набагато більш традиційною, ніж та традиційна, яка сьогодні є вугільна, ядерна і будь-яка інша. Тому що біомасу, тому що вітер, тому що воду українці використовували як енергетичний ресурс спокон віків. Більше того, я сьогодні можу всіх нас привітати, тому що ми можемо з вами відзначати 10 років. Перші 10 років, як в Україні прийнято положення і визначення чистої зеленої енергії в українському законодавстві. Це було прийнято в 2008 році. І мені дуже приємно, що за 10 років критикують нас, не критикують, подобається це комусь чи не подобається, але Україна стала на твердий шлях безальтернативного руху в сторону чистої енергетики. І я, відверто кажучи, хотів би сьогодні продемонструвати ключові положення нового законопроекту, який зареєстрований в Верховній Раді. Але перед тим, як розказати про те, що відбувається, які дискусії відбуваються, я хотів би передати, дозволю собі від імені нашої конференції, великий привіт своєму другу, професійному колезі, який зі Львова, який працює заступником голови комітету нашого, Льву Підлисецькому, який є один із ключових гравців і розробників нового формату, нової моделі розвитку зеленої енергії в Україні. І для нас це дуже важливо. Я хотів би підтримати позицію Сергія Савчука. Мені дуже приємно, і комітету дуже приємно з Держенергоефективністю працювати, тому що, знаєте, ми не просто робимо одну справу, ми підтримуємо один одного. І підтримуємо ту швидкість, яка потрібна для імплементації цих законопроєктів. І по великому рахунку, сьогодні є дві великі ніші, які нам потрібно з вами заповнити інтелектуальним важливим продуктом. Це те, що стосується процедур, технологій енергоефективності. І це завдання номер один, щоб ВВП з точки зору енергоємкості України був конкурентним з нашими сусідами на всіх найближчих і далеких ринках. І друга позиція, що українська енергетика повинна бути чистою. Я думаю, що ми живемо з вами дуже в цікавий, унікальний час, коли змінюються технологічні уклади у всьому світі. І сьогодні, коли ми говоримо про енергетику, про те, як заглянути за лінію горизонту, яка повинна бути чиста енергетика, як вона повинна працювати, що потрібно зробити, щоб українець отримував не просто чисту енергію, а щоб він отримував дешеву і чисту електричну енергію. Що потрібно зробити для того, щоб енергетична система України не просто функціонувала, вона була надійною, і запас міцності, він був у нас достатньо великий. Тому що я хотів би, щоб ми зрозуміли, що є питання політичного характеру, є питання філософського характеру, є питання економічного характеру. Тому що наша зелена енергетика сьогодні, я так сподіваюся, за нашими прогнозами, ми будемо генерувати приблизно 2% до кінця року в загальній структурі, а кошти ми сьогодні забираємо з ринку майже 9%. Це є дуже серйозний виклик. Тому що, я знаю, тут був Всеволод Ковальчук, керівник «Укренерго», він вам розказував реальну ситуацію, що система може прийняти 3 гігавата, а виданих технічних умов, якщо на сьогоднішній день взяти і ті, які сьогодні оформляються, приблизно на 10 гігават. Сонце, вітер.
і технічно збалансувати ці умови в рамках системи України, яка працює в синхронному режимі з країнами, з країною з Російської Федерації, з Білорусі. І я не знаю, чи вам розказував Ковальчук чи ні, але буквально декілька днів тому ми проводили закрите моделювання різних аварійних ситуацій в «Укренерго» разом з Радою національної безпеки і оборони. Якщо один блок виключити, як балансувати, стабілізувати систему, якщо виключиться інший блок, якщо два виключиться, ми маємо достатній запас міцності. Але ми повинні усвідомлювати, що всі рішення, які ми з вами будемо приймати, як на законодавчому, так і на нормативному рівні, ми повинні балансувати з точки зору технічних можливостей системи. І останню тезу, яку б я хотів сьогодні сказати, у нас величезний виклик, тому що ми маємо можливість сьогодні використовувати нові ідеї, нові інновації, нові технології. Сьогодні не просто появилася зелена енергетика. І я щиро дякую засновнику європейської зеленої енергетики, доктору Феллу, своєму другу, тому що він стояв у витоків цієї ідеї. Це він в німецькому парламенті разом з своїми колегами проводив цю ідею. Ми вже йшли після неї. Фактично ця ідея почала працювати в 2000 році вже в Німеччині. І сьогодні такі технологічні рішення, як energy storage, накопичування електричної енергії для балансування, сьогодні такі рішення, як smart grid, які дають можливість оптимізувати і не перекидати величезні обсяги електричної енергії на тисячі кілометрів, а створювати розподільчі мережі, які дають можливість балансування надійності. Це ті рішення, які ми з вами повинні робити і враховувати всі, і створювати законодавчі рамки. Я єдине, що скажу, що ми можемо гордитися, тому що стосовно підписання і підготовки Паризької угоди, Україна була однією з перших, і український парламент. На жаль, я стараюсь бути об'єктивним по максимуму. Мені дуже не подобається позиція сьогоднішня Сполучених Штатів Америки, які відмовилися і хочуть вийти з Паризької угоди, як і з багатьох інших дуже важливих глобальних проєктів, які потрібно навпаки підтримувати. Я хочу сказати, що вступ України до ІРН відкриває нам дуже важливий горизонт, технологічний горизонт. Тому що ми не можемо використовувати в Україні технології вчорашнього, позавчорашнього дня. І коли ми дискутуємо з нашими європейськими партнерами, я їм кажу так, нам не потрібні ваші технології, які ви використовували вчора. Нам не потрібні технології, які ви себе знімаєте, ставити щось нове, сучасне, технологічне, інноваційне. А те, що працювало у нас, хочете привезти до нас. Ми хочемо в Україні мати високотехнологічну, високоінноваційну і дуже конкурентну енергетику. І для цього, звичайно, ми маємо відповідні плани. Сергій Савчук показав рішення, там, діаграми, завдання. На жаль, ми мусимо констатувати, що ми вже відстаємо в реалізації тих завдань, які ми самі перед собою поставили. І стосовно обсягу і потужності сонячної, і вітрової енергетики, і біогазу, і біомаси, це говорить про те, що ми повинні знайти нову парадигму, нову модель, оптимізувати ту модель, яка на сьогоднішній день є. І саме такий варіант ми заложили в новий законопроект, який зареєстрований в Верховній Раді. З якої моделі ми з вами виходимо? Ми виходимо з того, що ми сьогодні маємо реально конкретну історичну структуру електричної генерації в Україні. Вона може комусь подобатись, вона може комусь не подобатись. Ми можемо дискутувати про роль атомної енергетики, але Україна має 15 атомних блоків. Україна має саму велику атомну станцію в Запоріжжі у світі. І Україна є дуже потужною атомною державою, яка використовує мирний атом. І сьогодні атомна енергетика у нас генерує 55% в структурі генерації, яка працює в базі, яку ми не можемо з вами регулювати день-ніч, тому що вони не запроєктовані і не побудовані під ці цілі. А це означає, що коли ми маємо нічні провали і денні піки, ранкові і вечірні піки, ми повинні балансувати електричну енергію, тому що ключовий принцип енергетичної безпеки, енергетичної політики в будь-якій країні – це принцип безперервності подачі енергетичного ресурсу. Нас з вами, громадян, не цікавить, працюють атомні блоки чи вугільні блоки. Ми з вами освітлення включили в 2 години ночі, у нас повинна бути електрична енергія.
Ми виключили, нас не цікавить, куди вона йде, де вона використовується. Нам важливо, щоб енергетичний ресурс у нас був мобільний, надійний, якісний, і щоб він був у нас постійно. Але це дуже складна система, яка генерується і яка постійно утримується в відповідному рівні балансування. І відповідно до цього я хотів би сказати, що відновлювальна енергетика – це не є для нас запитання. Це є у нас шлях, яким ми йдемо, і завдання, наше завдання – прискорити динаміку реалізації і імплементації нових відновлювальних технологій. Але при цьому ми маємо багато викликів, дуже серйозних викликів, тому що ми сьогодні балансуємо нашу енергетичну систему тільки за рахунок того, що ми маємо вугільну теплову генерацію. Багато чули, багато читали. В чому проблема вугільної генерації? Ну, по-перше, вугільна генерація потихеньку вмирає у світі. Не будемо говорити, як швидко, але темпи використання вугілля, скорочення викидів СО2, тому що це ключовий параметр для забруднювання навколишнього середовища і повітря, у світі суттєво зменшується. Нам з вами потрібно мати балансуючі потужності. А балансуючі потужності, які ми маємо сьогодні у вигляді теплових станцій і теплоелектроцентралей, вони у нас на 92-93% не тільки морально, але й фізично застарілі. Ми їх повинні змінити. Вони, от Сергій говорив про коефіцієнт енергоємкості. Так от цей коефіцієнт енергоємкості в вугільної галузі ТЕС. І ТЕС у нас просто перешкалює будь-які розумні критерії. Я не кажу про критерії енергоефективності, екологічні критерії. І в цій частині у нас з вами немає альтернативи. Ми можемо і повинні замінити балансуючі потужності вугільної неефективної генерації відповідно степ-бай-степ тільки чистою відновлювальною енергією. Я можу сказати, що команда, про яку я сказав, і одним із лідерів цієї команди є Лев Підлисецький, голова підкомітету, ми напрацювали новий законопроект про внесення змін для того, щоб оптимізувати правила гри на ринку розвитку зеленої енергетики. Дискусії були різні. Ця дискусія у нас відбувається протягом практично півтора останніх років. І коли я півтора року назад сказав, що нам потрібно змінювати правила гри, щоб дати можливість інвесторам заглянути за горизонт, а не тільки до кінця 29-го року, там де у нас діє зеленого тарифу, а ми повинні визначити правила гри принаймні до 40-го, до 50-го року, щоб була впевненість. Коли я сказав про те, що ціна на сонячну електричну енергію на сьогоднішній день зелений тариф, ну, суттєво завищено, тому що і ефективність, і вартість сонячних модулів за останні декілька років впала в декілька разів і продовжує падати. Це було сприйнято в штики. Але спокійно, дебатуючи, дискутуючи, ми довели про те, що нам треба з вами спільно змінювати правила гри для того, щоб систему не розвалити, не розбалансувати, а навпаки, максимально ефективно використати сонце, максимально ефективно використати вітер і максимально використати той біоенергетичний колосальний ресурс, який має Україна. Колосальний ресурс, який ми, можливо, використовуємо на 0,001 тисячну від того потенціалу, який на сьогоднішній день є. Зразу з'явилося ще 7 альтернативних законопроєктів. І я вважаю це дуже добре, тому що це потребує дуже широкої, серйозної дискусії відносно того, як нам розвиватися і рухатись далі. В чому ключові моменти нового законопроекту, який ми пропонуємо для обговорення? Друзі, от я хотів би, щоб ви дуже уважно зафіксували те, що я зараз кажу. Те, що зареєстровано як базовий законопроект, де співавторами є Домбровський, Підлисецький і команда народних депутатів, це не є догма, яка повинна бути прийнята, зафіксована в тому вигляді, в якому ми зареєстрували. Це предмет для дуже серйозної дискусії і пошуку оптимальних варіантів. І коли мені почали закидати, о, бачите, 7 законопроєктів альтернативних, я кажу, слава Богу, і дуже добре, тому що це дає можливість знайти правильне рішення і продискутувати. По термінам ми плануємо так, ми плануємо в липні, в серпні місяці дуже активно працювати, в рамках декількох робочих груп, які ми створили по блокам ключових питань. Ми плануємо в вересні місяці зареєструвати із 8 законопроєктів, попробуємо вийти на одну базову версію.
для того, щоб в вересні проголосувати його в першому читанні і попробувати до кінця року прийняти його в другому читанні за основу. Чому я про ці речі говорю? Тому що існуюча модель і в економічному, і в технічному плані вона є проблемою. Коли ми з вами сьогодні, генеруючи там, 1,8% зеленої енергії забираємо з ринку 8,5%, і коли ми ці параметри подвоїмо або потроїмо при сьогоднішній моделі, ми з вами будемо з ринку забирати стільки грошей, що енергоринок може просто не витримати. Я буквально 3 дні назад був в МАГАТЕ на конференції, але зустрічався з тими компаніями, точніше з тими асоціаціями європейськими, які дуже активно підтримують зелену енергію, розвиток зеленої енергії. І в Австрії, і в Німеччині, і в Чехії, і в Словакії. І вони всі в один голос заявляють, не повторюйте наші помилки. Не зробіть так, щоб ринок розвалився, тому що Чехія, Словакія, Іспанія, Португалія, Польща, всі пройшли через те, різні моделі. Але коли заднім числом їм прийшлось зупиняти зелений тариф, їм прийшлось відміняти зелені сертифікати або змінювати фінансування там зелених сертифікатів, або додатково обкладати податками, тому що або система зруйнується, або не буде працювати. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо як тезу, як базу для обговорення, що нам потрібно переходити для великих проєктів на аукціонну форму. Для великих проєктів. Це не моє ноу-хау, це не ноу-хау там пана Фела, це загальна світова і європейська практика, коли всі цивілізовані країни сьогодні переходять на аукціон по закупці відновлювальної енергетики в залежності від моделі і від країни. Питання ключове, що таке великий, що таке маленький проєкт. У нас були різні дискусії, якщо ви запитаєте Єврокомісію, якщо ви запитаєте секретаріат, якщо ви подивитесь на європейське законодавство, то у всіх країнах Європейського Союзу це рівень 1 мегаватт. Все, що менше 1 мегаватта, це маленький проєкт. Все, що вище 1 мегаватта, це великий проєкт. Все те, що йде вище 1 мегаватта, в більшості країн Європейського Союзу все йде тільки через аукціон. Ми розуміємо, що ми сьогодні не знаходимося в тій точці такого дуже сильного локомотивного росту, де ми можемо взяти собі оцей рубіж 1 мегаватт між великими і малими станціями. Ми вважаємо, що ця точка компромісу для дискусії, знову ж таки, тому що приймати рішення будуть народні депутати, ми будемо консультуватися з асоціаціями, і ми тісно працюємо з асоціаціями, з європейськими інституціями. Ми пропонуємо залишити 10 мегаватт до 10 мегаватт. Це ті проекти, які ми вважаємо на цьому етапі невеликими, і залишити для тих зелений тариф. А для вітрової генерації залишити 20 мегаватт. Це якраз той рубіж, де все, що менше 20, це буде зелений тариф, а все, що більше 20 мегаватт, ми будемо переходити на аукціон. Аукціон. Форми різні, і досвід різний, і, на жаль, і результати є дуже оптимістичні в різних країнах, і є не дуже оптимістичні в різних країнах. Ми зараз дуже детально вивчаємо плюси і мінуси і практики в різних європейських країнах, і не тільки. Але що важливо зрозуміти? Якщо ми з вами, тут в основному зібралися інвестори, які інвестують в зелену енергію. Але якщо ми вийдемо з системи координат інвестора і поговоримо з точки зору інтересів держави і з інтересів громадян України, то як держава ми з вами скажемо, що нам потрібна енергія там, де вона нам потрібна. Там, де у нас є споживання. А там, де у нас немає споживання, де є у нас великий профіцит електричної енергії, нам там електрична енергія не потрібна. І, можливо, і інвестицій там не потрібно. Тому що для того, щоб великий обсяг електричної енергії, наприклад, з Запорізької області, де у нас працює 6 атомних блоків, перекинути в інший дефіцитний регіон, нам для цього потрібно будувати нові лінії високовольтних електропередач, або робити модернізацію, або робити багато інших великих капельних витрат, які для нас є на сьогоднішній день проблематичними. Тому у нашому законі, який сьогодні працює, і який ми пропонуємо, ви знаєте, є норма для домогосподарств 30 кВт. І цей тренд має дуже гарну динаміку. Серед них, якщо не помиляюсь, десь плюс 40-50% кожного року. Да? От я вважаю, цей тренд треба підсилити, і ми в законопроєкті пропонуємо для малого середнього бізнесу
дати можливість от таких невеликих генеруючих станцій сонячних зробити на 500 кВт. І дати можливість отримати дуже по спрощеній процедурі підключення зелений тариф. Що це нам дає? Це дає те, що сьогодні енергетична структура світу технологічно змінюється. Якщо раніше ми були з вами або генерацією, або хтось генерував, а ми з вами споживали, сьогодні ця парадигма вже змінилася. Ми з вами одночасно генеруємо, як громадяни, як домогосподарство. І так само малий і середній бізнес може одночасно генерувати для себе і для тих, хто знаходиться в полі. І створення такої розподільчої системи з використанням технологій, energy storage, накопичення, балансування день-ніч, використання смарт-грід для таких технологій в рамках одного села, в рамках одного міста, в рамках одного регіону дасть можливість дуже суттєво зекономити і оптимізувати і структуру витрат, і структуру споживання. Більше того, ми зараз в комітеті, для інформації вам скажу, разом з енергетичними нашими деякими асоціаціями працюємо над філософією створення енергетичних кооперативів. Коли село, або коли місто, або коли ОСББ, вони об'єднуються і мають можливість зібрати свої кошти, свої якісь можливості, адміністративні можливості і стати генеруючою і споживаючою компанією. Це величезний буде крок вперед, і я би просив вас до цього підключитися. Ключові моменти того, що ми пропонуємо. Значить, ставка тарифу, яка може бути отримана на аукціоні, не повинна перевищувати зелений тариф. Буде вигравати та компанія, яка запропонує найдешевший тариф по електричній енергії. І контракти, які ми пропонуємо, термін контракту – це 20 років. Тобто, якщо ми візьмемо з вами 29 і початок, фактично ми поки що дійшли до такого компромісного рішення, що початок проведення аукціонів для великих проєктів ми хочемо розпочати з 1.01.2020 року. І першим таким проєктом, і це ми передбачили в законі, ми би хотіли, щоб у нас був проєкт «Чорнобильське сонце». Проєкт, де вже озвучено, можна було б розмістити 1,2 гігаватта інсталяції сонячної потужності. Проєкт, в якому готові приймати участь найбільші світові виробники. Але сьогодні вони висловлюють побажання входити в цей проєкт по діючому зеленому тарифу. А ми кажемо, що це не зовсім правильно. Точніше, це неправильно в принципі. Тому що нам потрібний для такого проєкту зелений тариф, який би був конкурентним здатним, який би не обтяжував і не руйнував систему розрахунків. А я для прикладу вам хочу ще сказати, щоб ви розуміли, це не вигадки там мої або в комітету, або там ще когось. У нас заборгованість сьогодні на енергоринку складає 30 мільярдів гривень. 1 мільярд євро заборгованість історична, яку нам з вами до 1 липня 2019 року потрібно погасити. Тому що я хочу нагадати, що з 1 липня 2019 року в Україні відповідно до закону про ринок електричної енергії, який ми прийняли у Верховній Раді, повинен запрацювати ринок електричної енергії. Де ми переходимо всі з вами, тікаємо від монополії, від диктату обленерго, ми переходимо всі на двосторонні договори, споживач-поставщик. Коли обли проходять зараз так званий анбандлінг, розділення, коли розподільчі мережі по розподільчим мережам, розподільчими мережами буде управляти тільки одна юридична компанія, яка буде тільки розподіляти електричну енергію. І по цим розподільчим мережам поставляти громадянам, компаніям, бізнесу будуть будь-які компанії, які отримують ліцензії. І у кожного з нас, як громадян України, і в кожної там, юридичної особи, бізнесової одиниці, появиться можливість вибору. Ми будемо вибирати того поставщика, який запропонує нам найкращу ціну, найкращі умови і, до речі, той графік, який нам з вами потрібен. У нас з вами будуть контракти на добу вперед, у нас будуть контракти внутрідобового ринку, у нас будуть контракти балансуючого ринку, і ми почнемо працювати в абсолютно конкурентному, прозорому ринку електричної енергії, такий, який сьогодні працює в країнах Європейського Союзу. Закон передбачає обов'язковий гарантований викуп всієї електричної енергії
відпущений в мережу за ціною ринку на добу вперед. Різниця між аукціонною ціною або різниця між зеленим тарифом і ціною на добу вперед, оця різниця, вона буде компенсуватися поставщику чистої електричної енергії. Я не буду коментувати всі законопроекти, сім, тому що це займе дуже багато часу. Я не бачу тут критичних можливостей, ви можете це все прочитати там на сайті комітету або в інтернеті. Але принаймні ми запропонували з 1 липня 2019 року, але я думаю, що ми зійдемося скоріше за те, що будемо з початку року розпочинати. 20 років буде термін, гарантований термін дії ціни на електричну енергію, яка буде визначена по результатам аукціону. І ми хочемо два рази в рік проводити аукціони, де Кабінет міністрів буде визначати квоти на сонце, на вітер, на біомасу, на біогаз для проведення квот, і де буде визначатися, можливо, і спеціальні квоти територіальні. Тому що я ще раз хочу повторити, для нас важливо, ну, умовно кажучи, сьогодні в Херсоні всі потужності не просто для генерації, для передачі забиті. Тобто сонячні модулі ставлять, сонце генерують, а от куди його дівати, це сонце в часи піку, немає куди. Для цього треба будувати окремі лінії високовольтних передач, тому що споживачів в Херсонській, там, чи в Миколаївській, чи в Одеській області немає. Тому це також виклики, які у нас є. Рівень зеленого тарифу по від сьогоднішнього ми пропонуємо на сонце зменшити на 30%. На вітер, на великий. На вітер ми пропонуємо зменшити на 10%. Якщо враховувати, наскільки стали дешевшими технологічні рішення, і в першу чергу на сонце, ми вважаємо, що це абсолютно адекватний рівень, але по великому рахунку перший аукціон, який би ми хотіли провести на прикладі Чорнобиля, він повинен дати нам відносно об'єктивну конкурентну ціну на зелену сонячну енергію, розуміючи, що Чорнобильський проєкт має додаткові радіаційні, експлуатаційні обмеження, тому що там також не все так просто, що приїхав, поставив модулі, сонячні модулі, і починаєш використовувати електричну енергію. По-різному кожен законопроєкт нам пропонує це все змінювати, але тим не менше, це десь близько до того, що ми говоримо. Це точка якби дискусії, яку ми будемо проводити в липні і в серпні місяці. Дуже важлива тема, по якій потрібно нам і ваша точка зору, і яка викликає дуже бурну, негативну реакцію наших європейських партнерів, з якими ми працюємо, це так звана місцева складова. Ну, дивіться, що ми маємо, якщо ми сьогодні інсталюємо сонце? Сонячні модулі ми купуємо в Китаї, робочі місця створені в Китаї. Інвертори, як правило, ми купуємо в Китаї, робочі місця створені в Китаї. А максимум того, що отримує Україна з точки зору робочих місць, це компанії, які інсталюються. Але це не так багато, як би нам того хотілося. І в принципі така сама ситуація по сонцю, по вітру, по біомасі. І ми би хотіли, звичайно, щоб місцева складова вона була в Україні набагато більшою, ніж ту, яку ми маємо на сьогоднішній день. У нас в діючому законі є плюс 5%, плюс 10% до зеленого тарифу, якщо є місцева локальна складова. А тут є в процесі дискусії, у нас з'явилося ще плюс 15%, якщо місцева складова більше 70%. Сьогодні є великі інвестиції, які готові виробляти і сонячні, і вітрові технології в Україні. І є ті підприємства, які вже це владнання сьогодні виробляє. І нам тут реально потрібна з вами дискусія, щоб розуміти, де та золота середина, тому що нам потрібно захищати свій внутрішній ринок, нам потрібно підтримати своїх власних українських товаровиробників. З іншої сторони, ми не повинні обмежувати і в якийсь спосіб віддаляти потенційних інвесторів, які дають не тільки гроші, а іноді дають і технологічне обладнання, яке, наприклад, виробляється в країнах Європейського Союзу. 10-20% сонце, вітер, я сказав, варіанти тут є різні, але, в принципі, вони десь приблизно похожі. Порядок проведення аукціонів ми пропонуємо, щоб затверджував Кабінет міністрів.
буде загальнодержавні квоти, я сказав, і можуть бути спеціальні квоти на територіальні або спеціальні квоти на той чи інший вид зеленої енергії. Ми пропонуємо, щоб компанії, які будуть приймати участь в аукціонах на 1 мегаватт, робили безвідкличну банківську заставу 50 тисяч євро. Тобто, якщо компанія, якщо буде виставлятися на аукціон 10 мегаватт, компанії, які будуть приймати участь, вони повинні будуть як заставу, фінансово гарантовану заставу, покласти в банк 500 тисяч євро. Якщо вони виграють, ці 500 тисяч євро залишаються, якщо вони програють, ці кошти їм повертаються. Варіації також тут різні є. Відповідальність за небаланси. Ми її прописали в законі про ринок електричної енергії, у нас були дуже складні дискусії. І особливо те, що стосувалося вітру, ми пішли на максимальні компроміси в свій час. І я ще раз хочу сказати, що важливість балансування дуже серйозна з точки зору стійкості і надійності роботи електричної системи. Чому? Тому що, от дивіться, ми беремо з вами, наприклад, сонячну енергію. Сонячна енергія генерує в день і не генерує вночі. В принципі, вона співпадає з тим циклом, який сьогодні нам потрібний в Україні. Але, наприклад, ранкові і вечірні піки сонячна генерація не перекриває. І це також є проблема, на яку ми повинні реагувати. Але є ще один дуже важливий момент. У нас є сезонні коливання споживання і сезонні коливання генерації. Якщо взяти за 100%, що, наприклад, 1 гігават чи 1 мегаватт там, сонячної генерації, там в рік дає нам приблизно 1 250 000 кВт електричної енергії, взяти за 100%, то в літні місяці це приблизно 14-16%, а в зимні місяці грудень, січень і лютий це приблизно 1,5-2% генерації. А нам електричну енергію з вами потрібно що в грудні, що в січні, що в липні, що в серпні. Ми тоді повинні розуміти, що влітку ми маємо сонячну електричну енергію, а взимку нам потрібно її чимось компенсувати, тому що у нас буде недогенерація із-за сезонних факторів. І це нам дає можливість сьогодні робити такі комбіновані групи – сонце, вітер, біомаса, які дають можливість створювати більш стійкі, надійні системи. І останнє. Я хотів би ще раз наголосити на тому. У нас з вами немає альтернативи, ніж дуже швидко динамічно розвивати відновлювальну енергетику. Немає альтернативи. Але нам потрібно робити зелену енергію розумною. Я би сказав, smart energy. Для того, щоб вона нам не створювала додаткові проблеми, а вирішувала ті проблеми, які є. Для того, щоб вона давала можливість нам не підвищувати ціну на електричну енергію, а зменшувати ціну на електричну енергію для населення, якщо для цього є можливості і є технологічні рішення. Я переконаний в тому, що розвиток зеленої енергії в Україні є безальтернативним. Я хочу ще раз подякувати всім учасникам цієї конференції. Але з іншої сторони, я хочу всіх вас закликати до дуже серйозної, не політичної і не тільки філософської дискусії, а технічної, професійної дискусії. Які тарифи, які алгоритми, тому що мені б дуже хотілося, і в принципі ми ставимо собі таке завдання, щоб в серпні, в вересні місяці попробувати в першому читанні проголосувати зміни, над ними разом попрацювати, і потім до кінця поточного року, або принаймні до кінця наступної сесії прийняти новий закон, щоб наші інвестори і українські, і не українські, і європейські, і всі інші мали горизонт планування і розуміли, що Україна є дуже надійною, дуже розумною, дуже чистою країною, яка виконує свої зобов'язання і яка використовує самі сучасні технології і робить це для того, щоб ми були енергоефективними, чистими, динамічними, енергонезалежними і дуже-дуже прогресивними, як сказала сьогодні Руслана. Я вам дякую за увагу, і якщо є якісь запитання, я готовий. Дякую за виступ, пане Олександре.